У той час, коли 40% торгових місць на центральному ринку Тернополя пустують, люди продають товар просто на вулиці, не маючи при цьому жодних дозвільних документів. Не може ніхто гарантувати, що сир, сметана, молоко, яйця, які продаються на землі, ну, з землі торгують. Будемо говорити прямо, вони не торгують, немає спеціально відведених місць, немає столів, немає угрупування товару. Сьогодні можна побачити на стихійному ринку від курки до риби. Це неможливо, це не можна. І люди, які купляють, вони повинні задуматися про своє здоров'я. Для людей, які мають продукцію власного виробництва, на тернопільському ринку є пільги. За місце вони оплачують лише половину. Проте для цього їх товар повинен пройти ветеринарну експертизу, а продавці обов'язково мають мати медичну книжку та чимало інших документів. Таких документів у людей, які торгують на стихійних ринках, нема. На центральному ринку Тернополя зацікавлені, аби люди, які торгують у місцях несанкціонованої торгівлі, переходили на міський ринок. Адже коли покупці купують недоброякісний товар на стихійному ринку, скаржитись приходять у дирекцію міського. Людина не може одночасно продавати і молоко в одному місці, і курку. Тобто вона повинна там продати молоко, в другому місці вона повинна продати курку, і це займе для неї час. Що можна зробити на стихійному ринку? Вона це все взяла, склала і стоїть і торгує. Це не можна, тому що це не дозволяє і санстанції, і ветеринарна. Це повинно спеціально відведені угрупування товару є. Тому ми плануємо зробити торгово-закупальне підприємство, яке ринок зможе закупляти в населення, в людини, закупляти цю продукцію. І власноруч ми вже будемо ринок, буде реалізовувати її на ринку. Сьогодні наша знімальна група побувала на стихійному ринку. Продавці зазвичай стоять вздовж вулиці Шептицького. Товар продають із землі. Людей, які б порозкладали продукти на тротуарі, ми не побачили. Як нам повідомили, на ринку із продавцями мали розмову муніципальна поліція, що при Тернопільській міській раді. Але дослухались не всі. Кілька жінок ходили з сумками і пропонували свій товар перехожим. Пані Тамара молокопродуктами на центральному ринку торгує вже більше 10 років. Розпочинала, каже, стихійного, проте запевняє, не повернулася б туди навіть за гроші. Мені тут умови і чисто, і я собі, так як віддихаю тут, я не знаю, чого люди йдуть туди купляти, там ж гази, машини, я не знаю, що там, дивіться, таке-то панство, як воно себе вважає і летить туди. Якщо купити продукцію тут із прилавка, де є чиста вода, де є санітарний одяг, де є довідка на кожного продавця, що людина здорова, руки чисті, посуда чиста, санітарно-гігієнічні умови відповідають, то там на стихійному ринку ми не можемо таке побачити, тому що і під відкритим сонцем, і під відкритим вітром, і температура не відповідає, і продукція швидко портиться, швидко розвивається молочно-кисла мікрофлора. Якщо ви купили м'ясо, ковбасу, молоко, рибу, яйця чи іншу продукцію на стихійному ринку, то за це, окрім вас, не відповідає ніхто. Лікарі закликають не купувати товар, особливо той, який швидко псується, у місцях несанкціонованої торгівлі. Поряд із кишково-шлунковими розладами на вас чекають і хвороби, серед яких найпоширенішою у спеку є сальмонельоз.